Олексій, починай. Можна починати? Да, колеги, вітаю. Мене звати Олексій Власенко. Я співробітник компанії Amazon Web Services. Відповідаю за напрям фінтех та FSI в сегменті SMB. Зі мною сьогодні на вебінарі Сергій Кадалов, лід DevOps інженер в Opswar компанії, і Дмитро Сірант, Chief Technology Officer. І ми сьогодні будемо раді вам розказати про тему аудит PCI DSS з інфраструктурою AWS. Буде дуже цікаво, тому що є багато корисної інформації, яку можна використати для проходження аудитів, взагалі для розуміння того, що є наразі в AWS і як AWS допомагає компаніям. Тому бажаю приємного перегляду. Задавайте, будь ласка, в чаті питання. Ми будемо відповідати і допомагати. Ну і надалі контактувати з вами, якщо буде необхідність. Дякую, тоді вітаю, колеги. Дякую, Олексій, за introduction. Давайте починати по вебінару. Перша тема сьогоднішнього вебінару, я побудував його таким чином, щоб воно було цікаво як тим людям, які лише розмірковують і не знають, чи потрібна їм взагалі сертифікація PCI DSS, а також для тих, хто вже має необхідність проходити цю сертифікацію, і в них ще виникають питання, яким чином це буде перевірятися і що треба підготувати для того, щоб успішно пройти цю сертифікацію. Давайте почнемо з того, для кого потрібен PCI DSS. PCI DSS взагалі-то Payment Card Industry Data Security Standard, і вимоги цього стандарту поширюються на всі компанії, які обробляють, зберігають або передають дані про власників платіжних карток. Це можуть бути банки, процесингові центри, сервіс-провайдери, e-commerce. Причому це сертифікація відноситься лише до тих оточень, які саме зберігають інформацію або її обробляють. Залежно від обсягу платежів та кількості транзакцій, ця сертифікація може поділятися на 4 рівня безпеки. Від Level 1, це самий найвищий, до Level 4, це самий найнижчий. Я тут додав ще один слайд. Хочу зауважити, що ця презентація готувалася на основі стандарту 3.2.1, який зараз є поточним стандартом, але вже був представлений новий стандарт PCI DSS 4.0, який буде працювати з наступного року. І якщо ви плануєте сертифікацію у наступному році, можливо, вам має сенс вже дивитися і готуватися до вимог. Вони більш розширені, вони актуалізовані. Це дійсно новий стандарт, його треба розглядати окремо. Якщо говорити, що таке стандарт PCI DSS, його можна поділити на 6 цілей, які хоче досягнути компанія у себе, втілюючи, імплементуючи цей стандарт, процеси згідно цього стандарту. І для того, щоб досягти ці 6 цілей, ви маєте відповідати порядка 250 вимогам цього стандарту. Всі ці вимоги можна поділити на 12 окремих груп. Якщо подивитися на цілі, то можна побачити, що багато з цих цілей є досить очевидними. І коли ми будуємо будь-яку інфраструктуру, ми керуємося цим common sense, ми намагаємося все налаштувати саме таким чином. Але є нюанси. Перед тим, як поглинутись в сам стандарт, хотів пройтись два основних момента, які нам треба враховувати. По-перше, ми маємо знати, що існує така штука, як AWS Shared Responsibility Model. Це розподіл відповідальності. По суті, будуючи інфраструктуру в AWS, ви маєте розуміти, що сама AWS відповідає за фізичну інфраструктуру. Вона відповідає за дата-центри, за мережі, за сервери, за програмне забезпечення супервізорів. Вона відповідає за безпеку самого клауду. Тобто, що всі сервіси, які ви використовуєте для налаштування безпеки, вони самі безпечні, в них нема вразливостей.
І самі користувачі, по суті, відповідають за те, що відбувається у самому клауді. За додаток, за правильне налаштування сервісів, да, за правильне конфігурування всіх контролів, які надає вам AWS, що ви можете сконфігурувати. І хотів би ще додати, що цей Shared Responsibility Model, вона відрізняється від того, які сервіси ви використовуєте. Тобто, якщо ви будуєте всі свої сервіси виключно на AWS, на EC2 інстансах, вам буде потрібно більше відповідати за більше речей. Якщо ви використовуєте якийсь контейнер або серверлес рішення, ви будете відповідати за менше речей. Тобто, чим більше менеджер сервісів ви використовуєте, тим більше відповідальності ви перекладаєте на AWS, і вам не треба про це піклуватися. Це відповідає AWS. Наступна річ, про яку хотів сказати, це AWS Artifact. AWS Artifact – це портал, на якому ви можете отримати всі можливі сертифікати, які має AWS. Вони залежать від регіону, то ви маєте заходити в AWS сертифікат зі свого аккаунту в своєму регіоні, і тоді ви отримаєте саме ті сертифікації, які стосуються вашого регіону. Там уйма різних стандартів, в тому числі і PCI DSS. То там ви можете завантажити репорт актуальний, надати його аудитору, і цього буде достатньо для того, щоб перекривати одну з вимог, яка є в стандарті PCI DSS. І хотів ще додати лінку посилання в виді QR-коду на документ, це Payment Card Industry Security Standard on AWS, в якому розглядається, ну, більш подробно всі ті питання, про які ми сьогодні будемо говорити. Це той документ, з якого вам потрібно почати готуватися до сертифікації. Переходимо до вимог. Перша вимога, вона говорить, що вам треба встановити та забезпечити функціонування системи обмеження доступу, щоб захистити дані держателя картки. По суті, це фаєрвол. Це все, що стосується налаштування мереж в AWS. Ми це вирішуємо за допомогою AWS Network Access List, Security Groups і Firewall Manager. Тут все доволі просто. Вимога 2, вона каже про те, що нам треба встановити та забезпечити функціонування системи обмеження доступу, щоб захистити дані держателів картки. Якщо коротко, тут ви маєте впевнитись, що ви не використовуєте паролі по замовченню. Я дійсно не впевнений, що ще хтось це робить у 2023 році, але стандарт цього вимагає. А також, що ви використовуєте посилені налаштування безпеки доступу до інфраструктури і слідкуєте, що вони усюди застосовані. Нам з цим можуть допомогти такі сервіси, як AWS IAM. Ми можемо там налаштовувати password policy, можемо налаштовувати password timeouts, але це за допомогою identity providers, можливо, лише. Ми можемо вмикати логінг і аудит access логів до managed сервісів, наприклад, до RDS, Elastic Kubernetes Services і таке інше. Ми можемо використовувати AWS Config для того, щоб застосувати різні conformance pack, які будуть перевіряти налаштування нашого аккаунту на відповідність вимогам стандартів. Там, до речі, є PCI DSS, тобто ви вмикаєте в AWS Config conformance pack, який стосується PCI DSS, і отримуєте репорт, що у вас відповідає вимогам стандарту і що не відповідає. І також це можуть бути AWS System Managers, а саме Inventory і Inspector. Рухаємось далі. Вимога номер 3. Захистити зібрані дані про держателів карток. По суті, це шифрування даних на всіх рівнях. Від S3 до волюмів на ABS, до RDS, все, де можна застосувати шифрування, воно має бути ввімкнено.
Крім того, ви маєте перевіряти, чи не потрапляють якісь дані, саме cardholder data, туди, де їх не має бути. Наприклад, у логи, в репорти. Це може допомогти такий сервіс AWS, як Messy, який може аналізувати дані на S3 і шукати там якісь по паттернам знаходити, що ви випадково потрапили конфіденційні дані в якийсь ваш S3 бакет. Що стосується AWS KMS, це менеджер AWS сервіс, так само як Cloud HSM, і він використовується для того, щоб керувати ключами шифрування, і використовуються ці ключі для шифрування всіх даних, які ми зберігаємо в нашому аккаунті. Вимога номер 4. Зашифруйте передачу даних про держателів карток через відкриті загальнодоступні мережі. Це всі сервіси, які перелічені в першому пункті: CloudFront, API Gateway, Elastic Load Balancer. Це ті сервіси, які ми використовуємо для надання доступу ззовні. І у всіх цих сервісів є можливість налаштувати TLS Policy і вказати, який саме стандарт TLS ви хочете використовувати. Це буде TLS 1.1 або вище. Цим ви закриєте питання шифрування трафіку, який потрапляє ззовні в ваш аккаунт. Також ви можете використовувати такі сервіси, як Customer Gateways, Virtual Private Gateways, Transit Gateways and VPN Connections для того, щоб встановити шифровану комунікацію між зовнішніми сервісами та вашою VPC. І також гарною ідеєю буде по можливості, там, де це необхідно, використовувати VPC Endpoints або Private Links для того, щоб забезпечити з'єднання між вашими сервісами, які розташовані в різних VPC, або для того, щоб, ну, це стосується Private Link, або для того, щоб використовувати внутрішній трафік, пускати трафік по внутрішнім каналам через VPC Endpoints до сервісів AWS. Тобто ваш внутрішній трафік не буде іти через зовнішній канал, через інтернет гейтвей до S3, а буде йти через внутрішній endpoint гейтвей, який ви налаштуєте. Наступний слайд – це вимога номер 5, і вона каже про те, що нам треба використовувати і регулярно оновлювати антивірусне програмне забезпечення. Всі AWS Managed Services по замовченню відповідають цим вимогам. Тобто, якщо ви через AWS артефакт завантажите репорт, ви там побачите, що це повністю відповідальність AWS, вона перевірена згідно стандартам, і тут ви можете спати спокійно. Якщо ви використовуєте EC2 інстанси, це ваша відповідальність. Ви можете використовувати якісь готові рішення, які доступні на маркетплейсі, або ви можете налаштувати, не знаю, якісь опенсорсні рішення своїми силами, розгорнути їх і в процесі аудиту надати evidences, що все добре, у вас це питання закрито, ви відповідаєте цій вимозі. Вимога номер 6 – це розробіть та підтримуйте функціонування систем безпеки додатків. Це дуже обширна вимога, тут є дуже багато варіантів рішень. Все залежить від того, як ваш додаток працює. Якщо ви деплоїте на EC2, то вам потрібно забезпечити перевірку на вразливості ваші віртуальні машини та забезпечити security patching. Ви це можете зробити за допомогою Amazon Inspector і System Manager Patch Manager, який буде встановлювати critical security patches. Якщо це контейнери, які ви запускаєте на AWS Fargate, тут буде достатньо сканувати ваші Docker-іміджі на вразливості, і вбудований сканер існує в Elastic Container Registry, вам достатньо його лише ввімкнути,
і всі ваші імиджі, які ви пушите в ECR, будуть скануватися на відомі вразливості. За допомогою код commit, код pipeline, код deploy, або якщо ви використовуєте якийсь зовнішній код репозиторій, такий як GitHub, ви маєте забезпечити SDLC cycle, Software Development Life Cycle, який буде включати в себе код рев'ю, change management, testing, якийсь static code analyzing, наприклад, за допомогою SonarQube і таке інше. Цю вимогу можна робити окремий доклад на цю тему, тому що вона дуже обширна. Вимога номер 7. Обмежте доступ до даних держателів карток службовою необхідністю. Згідно цієї вимоги, ви маєте забезпечити доступ до даних лише тим персонам або сервісам, які це потребують, і лише в тому об'ємі, який є мінімально необхідним. Тому тут перелічені ті сервіси, які можуть допомогти з цим. Це IAM, це Cognito, це RDS Identity Federation і це IAM Federation. За допомогою цих сервісів ви можете дуже чітко розграничити, кому і що можна бачити. Ну і, звісно, що налаштувати аудит цього всього. Вимога 8. Призначте унікальне ID кожній особі, яка має доступ до комп'ютера. Для відповідності вимозі номер 8 вам треба показати, що в вашій системі нема shared credentials. Тобто нема якихось, ну, я не знаю, кредів, які ви видаєте команді девелоперів. Наприклад, всі девелопери користуються одним аккаунтом для того, щоб заходити і щось там перевіряти. Це недопустимо. У вас має бути на кожну людину або на кожний сервіс, який використовує доступ до внутрішніх сервісів AWS, у вас має бути свій унікальний набор credentials, за допомогою яких ви завжди можете з'ясувати, яка людина або який сервіс мав доступ до даних, змінював їх або лише просто дивився. Для того, щоб побачити, прослідити все це, ви можете використовувати AWS CloudTrail. Ну і для людей ми використовуємо IAM Users налаштовуємо. Для всіх сервісів бажано використовувати IAM Roles. Є ще якісь legacy, не cloud native програмне забезпечення, яке, на жаль, не працює через IAM Roles, але бажано виправляти це, переписувати код і все ж таки робити через IAM Roles, тому що це best security practice. Вимога номер 9. Обмежте фізичний доступ до даних про держателів карток. Це те, що перекривається AWS. Тобто, вимога номер 9. Вам достатньо показати сертифікат відповідності стандарту PCI DSS, який має Amazon, і, можливо, дати аудитору ще дані з AWS Shared Responsibility Model, що це відповідальність Амазону. І все. Тут дуже просто. Вимога номер 10. Відстежуйте будь-який доступ до мережевих ресурсів і даних про власників карток. Тут важливо додати, що окрім логів, які ви збираєте на рівні інфраструктури, ви також маєте збирати і моніторити логи самого додатку. Є багато різних підходів, як це робити. Ви можете скидати все в S3 та аналізувати за допомогою Asana і різних machine learning-based сервісів, наприклад, GuardDuty, який може автоматично шукати якісь аномалії, які відбуваються у вас в логах, і кидати вам алерти. Або, навпаки, ви можете збирати все в Elasticsearch, або, як він зараз називається, в AWS OpenSearch, і використовувати Wazoo для аналізу і алертингу. Крім того, є багато комерційних систем, які теж пропонують різну допомогу зі збором, аналізом
логів і алертингом. Якщо ми кажемо, що можна зробити лише виключно сервісами AWS, то це в нас CloudTrail, це S3 Access Login для того, щоб бачити, хто які об'єкти отримував або завантажував в S3 Bucket. Це CloudWatch, куди ми можемо скидати логи з усіх сервісів і з нашого застосунку. Це AWS Config, який буде логувати всі зміни, які відбуваються в налаштуваннях AWS. Це VPC Flow Logs. Ну і можемо, тут зазначено OpenSearch, GuardDuty, про який я вже казав. І є ще в нас Security Hub, який теж може аналізувати і показувати, які налаштування у вас не відповідають вимогам різних стандартів безпеки. Security Hub, до речі, теж є, PCI DSS, можна перевірити. Так, вимога 11. Регулярно тестуйте системи безпеки. У нас є декілька видів тестування. Є зовнішнє, яке ви маєте робити хоча б раз у квартал. Це зазвичай автоматичне сканування, за допомогою якогось інструмента. Ви надаєте ендпоінти вашої аплікації, ви надаєте всі зовнішні IP-адреси, які у вас використовуються, і відбувається автоматичне сканування. І ви маєте мати хоча б один successful scan result на квартал, для того, щоб, тобто у вас є деякий час для того, щоб виправити знайдені вразливості. І є ще внутрішній penetration test. Він зазвичай робиться якоюсь компанією, яка надає послуги по penetration testing. І він має робитися раз на рік. За допомогою цього тесту, ну, команда, яка його проводить, вона має доступ у внутрішній периметр, вона проводить різні сканування всередині, вона робить isolation testing для того, щоб зрозуміти, що ваші різні VPC або сабнети правильно ізольовані, і з одного нема доступу до іншого, що у вас фаєрвол правильно налаштований. З сторони AWS вам може допомогти такі сервіси, як Amazon GuardDuty, для того, щоб аналізувати ваші VPC Flow Logs і показувати Network Threat Detection. Тобто, якщо GuardDuty помічає якусь дивну активність, там, я не знаю, якийсь ваш сервіс починає звертатися на загальновідомий botnet control center. Це підозріло, це значить, що, можливо, у вас є якась malware, пробралася в вашу інфраструктуру, і вона намагається отримати дані з цього контрол-центру для подальшої атаки на ваші ресурси. GuardDuty це помітить і буде вам надсилати alert. Це дуже крута штука, тому що там величезна база даних і дуже велика вірогідність, що якщо хтось інший вже зловив або ідентифікував якісь IP-адреси, якісь паттерни, згідно яким працюють різні malware, то GuardDuty вже знає про це і зможе вас заздалегідь повідомити про проблему. Якщо ваша інфраструктура розгорнута за допомогою CloudFormation, то для відповідності вимоги цій вимозі ви можете робити Drift Detection. Це вам буде казати, що фактично інфраструктура змінилася від того, що описано в CloudFormation. Такий же інструмент є в Terraform, ви теж можете робити Drift Detection.
Або ту саму роль, по суті, але з іншої сторони робить AWS Config, який слідкує саме за налаштуванням різних сервісів в AWS, і якщо відбуваються якісь зміни, він може вам надсилати алерт про це. Остання вимога – це підтримуйте політику інформаційної безпеки. Тут хочу зазначити, що підготовка до аудиту PCI DSS починається з розробки внутрішніх полісі. Всі ці полісі – це велика купа документів, кожен з яких має раз на рік перевірятися, формується команда, хто відповідає за що. Ці люди постійно перевіряють ці полісі, вдосконалюють їх, якщо відбувалися якісь проблеми на інфраструктурі, це має відображатися в полісі. Тобто ваші внутрішні полісі, ну, PCI DSS стандарт – це рекомендації. А ваші внутрішні полісі – це може бути навіть складніше, більш серйозно. Тобто навіть якщо PCI DSS не вимагає чогось, ви можете вимагати це від своїх команд, які працюють, які розробляють код, тому що ви знаєте, що це лише поліпшить вашу безпеку. Один з документів, який є серед цих полісів, це Critical Technology Usage. Це перелік тих сервісів, які компанія використовує. Зазвичай, якщо компанія велика, то в неї є якась dedicated security team. Ця security team має перевіряти кожен додаток, кожну, не знаю, third-party сервіс на те, що він робить лише те, про що задекларовано. Його зазвичай встановлюють якесь кероване оточення, перевіряють, що він не встановлює ніяких комунікацій з зовнішніми сервісами, що він не робить нічого подозрілого. І потім цей додаток цієї версії являється допустимий для використання всередині аплікації. Те саме стосується і різних сервісів. Тобто, якщо компанія не використовує взагалі якісь сервіси AWS, то краще зробити так, щоб хтось не міг це зробити. Самий простий варіант, як це зробити, це використовувати сервіс Control Policies. Ви можете налаштувати сервіс Control Policies, через які ви вказуєте обмеження, які регіони ви не можна використовувати, які сервіси не можна використовувати. Це самий верхній рівень, на якому можна заблокувати. Зазвичай це робиться через Control Tower, і ви можете примінити ці Control Policies до всіх ваших аккаунтів. Ну, це все. Я намагався не забирати багато часу, щоб мати час на питання та відповіді. У нас є одне питання всього-навсього. Які переваги мати інфраструктуру, підтверджену відповідно до стандарту PCI DSS? Олексій десь пропав у нас. Є ще одне питання. Діма, то питання. Які переваги мати інфраструктуру, собственно, підтверджену відповідно до стандарту PCI DSS, окрім вимог регулятора? Тому що зрозуміло, якщо ми там банківська установа, нам потрібно мати PCI DSS. Якщо ми працюємо з cardholder data, нам потрібно його мати. Але які в нас ще є переваги, окрім? Давайте порівняємо відповіді, я спробую свою надати, і потім Олексій скаже, як він вважає. Для мене використання будь-якого стандарту і перевірка згідно цього стандарту – це краще, ніж нічого. Тобто, якщо ви налаштовуєте якусь інфраструктуру, ви можете робити собі якісь поблажки. А це зробимо потім. Це не так важливо, або я не зрозумів, або я вважаю, що це не важливо, не критично. Ми це ігноримо, воно потрапляє в кращому випадку в беклог, і потім воно теряється. Добре, якщо це не буде використано для атаки на вашу інфраструктуру.
Якщо ж у вас є якийсь стандарт, якому треба відповідати, більш того, за ним вас будуть перевіряти кожного року, ця перевірка, вона відбувається, ну, є така людина, як QSA, це аудитор, який з вами проходить по кожному питанню цього списку, це більше, ніж 250 питань, і просить вас надати докази. Якщо щось не зрозуміло, він пояснює, він питає, він перепитує, виходите по серверам, заходите, робите логи якісь. І ця людина може показати ті проблеми, які ви не помічали. Тобто це, я не знаю, ще одна думка, ще один зовнішній погляд на вашу інфраструктуру. Тому для мене це корисно. Олексій, як ти вважаєш? Ну, а чутно мене добре, тому що є з затримкою. Чутно. Перше за все хотів сказати, що використання інфраструктури AWS це не є гарантом того, що ви пройдете аудит після IDSS, тому що це лише означає тільки те, що деякі сервіси, зазначені сервіси, вони вже сертифіковані по PCI DSS, і при проходженні компанією самостійного аудиту вони можуть використовувати частину сервісів для аудиторів. Тобто це, в принципі, основна ідея для того, щоб не було такого враження, що, наприклад, компанія повністю перейшла на сервіс AWS, і вона отримала автоматично сертифікацію PCI DSS. Тобто це не так. Тобто це тільки сервіси допомагають. Ну, і це важливо розуміти. Але з трендом, а ви знаєте, майже всі відомі аналітичні сайти або центри, такі як ITC, Gartner, вони всі прогнозують переходи на хмарні сервіси по-різному, до 24-го року, до 27-го, ми багато вивчаємо це питання. Тому, звичайно, для фінансових, першочергово, компаній, використання PCI DSS, це є один з головних вимог аудиторів, тому якщо компанія може зекономити час або кошти, або ресурси з використанням хмарним сервісом, в яких є вже пройдена сертифікація PCI DSS, це, звісно, буде плюсом, і ну, це треба використовувати, тому що це є, тобто це можна вже брати як готовий сервіс і надалі вже доповнювати свою інфраструктуру такими сервісами. Ну от приблизно така думка загальна, мабуть, сподіваюся, відповів. Так, хочу додати, не знаю, не згадали мої колеги про таку штуку, коли ви проходите PCI DSS, вам потрібно, як це сказати по-українськи, перевірити ваші риски, враховувати ваші риски, і скільки ви будете платити за якийсь можливий data breach, коли дані ваших кастомерів хтось десь отримує в мережі, це там юристи, компенсування і так далі, і так далі. Це один з пунктів PCI DSS, і коли ви дивитесь на таблицю з можливими рисками і можливими витратами, ви розумієте, що це мати PCI DSS і відповідати стандарту PCI DSS – це великий плюс. А також це ваші клієнти мають довіру до вас, коли у вас є PCI DSS, коли ви пройшли PCI DSS і підтвердили це, що у вас є оця от лейба на сайті. Ну, не тільки лейба, там ціли сертифікати, все інше. Але, можливо, якщо ми кажемо про саме, ну, наприклад, це який сайт, який не обробляє дані кредитних карток. Є декілька інших сертифікатів, які теж гарні, які теж можна розглянути. Це може бути SOC 2, це може бути ISO 27001. Є ще декілька сертифікатів. Беріть один, беріть любий, але зробіть, щоб він був і щоб у вас був зовнішній аудит за цим стандартом. Ну, для payment industry PCI DSS це потрібно. Так, так. Окей, є ще таке питання. Чи є якісь безкоштовні сервіси для того, щоб запустити преперевірку PCI DSS, щоб перевірити самих себе до того, як буде перевіряти аудитор?
Ну, я назвав вже декілька. Це ви можете використовувати в AWS Config Confirmation Pack по PCI DSS, який перевірить налаштування. Друге, це є в Security Hub. Ви можете включити перевірку на відповідність вимогам PCI DSS. Ну і третє, ви завжди можете зробити self-assessment. Тобто ви можете взяти цей стандарт, відкрити його і по кожному пункту пройтись, як ви його розумієте, і підготуватись. Таке питання. Може, пам'ятаєте, що було найбільш проблемним під час налаштування інфраструктури у відповідності до стандарту? Зразу від себе хочу додати, це написання полісі і взагалі розробка цих всіх полісі. Це саме проблемна штука. Тому що технічну частину можна зробити досить, ну, відносно швидко, відносно просто, а от полісі і всі ці стандарти. Потім змусити всіх інших виконувати ці полісі, оце проблемно. Дуже багато бюрократії. Так, те, що стосується людей, це завжди складно, комп'ютери легше налаштовувати. Єдине, що я б ще додав, якщо у вас не стандартизована інфраструктура, ну, я не знаю, ви там використовуєте декілька різних підходів для збору логів. Частина логів в одному місці збирається, частина в іншому, і ще одна частина в третьому. То це потім головний біль для того, щоб по кожній з цих систем надати, що логи є, що вони всі є, що вони моніторяться, що по ним є алерти, що ці алерти спрацьовують, що всі ці логи зберігаються той час, який зазначений у вас в полісі. Тобто, чим більш стандартизована у вас інфраструктура, тим легше підтримувати відповідність до вимог PCI DSS. Можливо, Олексія ще були якісь кейси? Не можу зараз, чесно кажучи, назвати багато кейсів, тому що тема також нова для мене, я її вивчаю. Тому думаю, я зможу подивитись і написати в нашому каналі. Я хотів би нагадати всім, що в нас є окремий канал по всім івентам від AWS для України, для українських компаній. Або я, можливо, в LinkedIn опишу деякі кейси. У мене була така задумка. Тому краще от трошки пізніше тоді підготуюся і відповім. Я думаю, що ми надамо лінки на цей канал в коментарях до івенту В в описі під LinkedIn. відео залишимо потім, коли В описі стрім під перейде відео, у так. розділ відео. В описі під відео так залишимо лінки на LinkedIn, на телеграм-канал, на все інше. Таке питання: чи варто реєструвати окремий AWS аккаунт для скорочення скопу аудиту? Хочу сказати першу річ, що якщо ви хочете просто зменшити скоп і не фіксити якісь проблеми, ви можете це зробити, але це не гарантує вам гарну інфраструктуру, і ви зможете обманути таким чином, скоріше всього, аудитора, але це неправильний процес. Якщо ви можете винести всі ваші критичні, скажімо так, елементи інфраструктури в окремий аккаунт чи розбити ще в якісь менші аккаунти, де ви зберігаєте cardholder data, де у вас є якісь дійсно дані, які потрібно security зберігати і зробити аудит на цих аккаунтах, так. Але якщо у вас при цьому залишились якісь частини інфраструктури, якщо вони будуть повністю ізольовані, так, якщо у вас залишились якісь частини інфраструктури, які спілкуються з цими аккаунтами і беруть з них дані, то це неправильно. Тобто, якщо ви можете ізолювати і винести в окремий аккаунт, так, є сенс це зробити. Може, мої колеги мають якусь іншу думку з цього приводу. Ну, я не знаю, правильно ми зрозуміли питання. Я зрозумів твою думку, про що ти кажеш. Дійсно, якщо ми кажемо, що в нас є два оточення, вони в одному зберігаються дані кредитних карток, а в іншому ні. Наприклад, інше оточення це якісь лендінг пейдж, які використовуються для
виключно відділом маркетингу, які зроблені на WordPress. Так, немає жодного сенсу тримати ці WordPress і намагатися, щоб вони відповідали вимогам PCI DSS, тому що вони ніяким чином не використовують дані, вони не мають доступу, вони не мають ніякого функціоналу, але тим не менше вони створюють додатковий ризик проникнення в вашу інфраструктуру через вразливості в самих WordPress. Тому саме їх винести в окремий аккаунт, так, це повністю нормально. Ще одна річ, зазвичай ви маєте декілька аккаунтів. Тобто на, ну, в 2023 році це вже must have мати різні аккаунти, в яких ви ізолюєте різні компоненти вашої інфраструктури. Як мінімум, це ізоляція production development аккаунтів, вони в різних знаходяться. Це окремий security аккаунт, в який ви вантажуєте всі CloudTrail логи, які у вас збираються по всіх аккаунтах. Це може бути network аккаунт, і у вас є ще main аккаунт, в якому ви створюєте облікові записи для користувачів, які потім перемикаються кудись, але в ньому немає ніякого workloaду. То так, використовуйте аккаунти для ізоляції. Це корисно. Я можна додам трошки, що не забувайте, що є сервіс, безкоштовний сервіс AWS Organization, який допомагає керувати аккаунтами, який об'єднує всі аккаунти під вашою організацією і дозволяє їм користуватись керувати їми. Поділяти рахунки, ділити між собою середовище, тобто він якраз допомагає менеджити або не керувати аккаунтами, тобто не обов'язково їх робити окремими, повністю ізольованими, тобто можливо краще робити під єдиним зонтиком або амбрелою, правильно. Додатковий плюс аккаунту в AWS – це одна з небагатьох речей, які повністю безкоштовні. Контрол-трейл треба сетапити. Ну, можна сетапити, можна не сетапити. Це вже така штука. Є success story проходження аудиту для великих процесорів? Ну, я можу спробувати відповісти Олександру. Публічних ми не бачили. Можливо, є якісь кейси, які можна знайти, написати. Я думаю, що ми в опису до івенту додамо їх, якщо вони є. Я впевнений, що він є, але тут питання, чи вони публічні, чи можна їх там викласти, наприклад, десь в нашій групі, десь в іншому місці. Тобто, звісно, всі процесори, вони проходять їх і з використанням хмарних сервісів в Європі або в США, в інших країнах. Це для України тільки дозволили там скільки півроку або рік тому використання хмарних сервісів для обчислювальних операцій, а загалом світ вже давно це використовує, тому відповідь є, але питання, чи є публічні, якщо є, обов'язково надамо інформацію про них. Я хочу додати, що в нас зараз один з наших клієнтів, його поглинула більша компанія, і вони мають свою інфраструктуру в дата-центрах, але зараз ми якраз розглядаємо можливість міграції цієї інфраструктури в AWS. Тобто, якщо навіть зараз такого кейсу нема, але за рік-два я сподіваюся, що він з'явиться саме у нашої команди. Але на сьогоднішній час команда Upsworks має досвід проходження таких аудитів, як PCI DSS. HIPAA – це стандарт для роботи з медицинськими даними, він переважно в Сполучених Штатах використовується. SOC 2. І сама наша компанія сертифікована за ISO 27001. Тобто це ті чотири security стандарти, з якими ми можемо працювати і надавати консультації.
Можна я також зроблю невеленький анонс. Дякую, до речі, за питання від Олександра. У нас був преанонс сервісу, який називається AWS Payment Cryptography. Це наша імплементація Payment HSM. Тобто це HSM-модуль, який можна використовувати для транзакцій, тобто його не було. То в AWS були тільки партнерські рішення на маркетплейсі AWS. Зараз був декілька днів або тиждень тому преанонс. Тобто це дуже важливо для міграції payment service провайдерів, процесінгів, процесорів. Ну, тобто, можливо, це буде дуже корисно. Я вже є публічна інформація, я зможу її надати після нашого вебінару. Я думаю, це дуже корисно, мабуть. Дуже цікаво, тому що це саме те, чого нам не вистачає для остаточного побудови пропозиції для клієнта з міграцією, те, що я згадую. Ну, Дмитро, я навіть тобі ще цю інформацію не додавав. Так, я ж кажу, що я теж тепер потираю руки і будемо працювати в цьому напрямку. Домовились, я інформацію надам. Ще цікаве питання. Як проходить контроль доступу в периметр PCI DSS в даному випадку AWS з робочих ноутів, розробників, девопсів і так далі? Хто хоче відповісти? Ну, по-перше, всі робочі станції мають, на них має бути встановлене якесь антивірусне забезпечення або endpoint security, яке буде перекривати такі питання, як шифрування жорсткого диску, malware protection, antivirus protection, network protection і централізований аудит логів, тобто ви маєте показати, що система, з якої заходять, вона під повним контролем. Далі ми використовуємо завжди VPN для того, щоб підключитися і отримати доступ до внутрішнього периметру. Цей VPN шифрований. Він теж моніториться, і там є свої налаштування доступу відповідно до локації, де знаходиться співробітник, тому що після ковіду це стало актуально. Команда розробників, девопсів зазвичай працює віддалено, і треба забезпечити можливість роботи з різних точок світу. Інший варіант – це використання віртуальних робочих столів, VDI. У AWS це рішення називається Workspot. Да. Тобто ви можете використовувати такі віртуальні робочі... Workspace. AWS Workspace, Workspot – то інша штука. То інше. Workspace. Тобто його теж можна використовувати, тоді він знаходиться в якомусь окремому периметрі, і людина, яка його використовує для, не знаю, завантаження коду аплікації або для керування інфраструктурою, вона це все робить з внутрішньої системи, яка під повним контролем security team команди. Ну, хочу додати, що, наприклад, якщо це все ж таки якийсь ноутбук, а не workspot, то має бути щось на зразок Apple MDM, коли цей ноутбук можна віддалено вимкнути і залочити повністю. Також про доступ можна використовувати, якщо це, ми говоримо про AWS, можна використовувати один єдиний аккаунт для всіх у нас AM-юзерів, далі потрібні юзери через роль свідчуються в потрібні їм аккаунти чи на потрібні їм ролі. І в продакшн доступів девелоперів взагалі не повинно бути, хіба що є в нас якийсь use case конкретний, але тоді такий доступ потрібно запросити. Це вже має бути, знову ж таки, написані полісі в компанії, якщо потрібен такий use case, надається доступ на якийсь обмежений термін, до, наприклад, якщо це ми говоримо про базу даних, має бути конкретна таблиця в базі даних, де девелоперу треба подивитися якісь дані. І це, наприклад, там видається там, на години 2-3.
приблизно. Тому чим менше привілеї має якийсь конкретний юзер, тим краще. Якщо можна, якщо йому вони не потрібні взагалі, їх в нього бути немає. Надіюсь, відповіли на це запитання. Ще цікаве запитання. Може, знаєте, чи плануєте AWS надавати Vazu як сервіс? Щось подібне за функціоналом для EC2 або щось подібне за функціоналом для EC2. Було багато труднощів, щоб інтегрувати Vazu з AWS OpenSearch та Cognito. Олексій, це, напевно, питання до тебе. Є в AWS такі плани. Якщо не знаєш, що таке Vazu, це Intrusion Detection System, не зовсім Intrusion Detection, але це система, яка моніторить логи, дивиться на файл інтегріті і таке інше. В мене, на жаль, нема такої інформації. Тому я для себе зафіксував питання, і давайте пізніше теж відпишемося. Але людина, яка задала це питання, колега, маємо ті самі складнощі, займаємось, працюємо. Напишіть, законектимось, може, зможемо спільними зусиллями побороти воздух, тому що теж використовуємо його. І знову ж таки, наступне питання, як вирішувати питання? Same theme, знову ж таки, Vazu, Snort, різні варіанти є, як це робити, але знову ж таки, так, є труднощі, як це все гарно інтегрувати, як це все знімати, ну, працює, в принципі, так. Хотілося б щось таке нативне від AWS, щоб включити і забути. В AWS є, знаю, зараз GuardDuty, вони зробили підтримку IKS, тобто туди встановлюється демонсет, який моніторить якісь зміни всередині контейнерів, якщо, наприклад, якась там аплікуха завантажила вам звідкись якийсь бінар в контейнер, якого не має бути, і таке далі, там і інше. Зараз можна його ввімкнути, 30 днів безкоштовно поки що дає AWS цей сервіс, тобто як варіант, от вам файл інтегріті сервіс середніх контейнерів, не зовсім, але в принципі робоча схема. Да, у нас була там підозріла активність, знайшов він з Logstash'ем, якщо я правильно пам'ятаю, який завантажував бінарний файл в TMP-директорію всередині контейнера. Ну і GuardDuty про це повідомив, і зараз розбираємось, що це таке відбувається, тому що дійсно якась неочікувана поведінка. Так, почекаємо ще, може, пару хвилин, може, ще будуть якісь питання, поки інших питань немає. Якщо дозволите, можливо, я хотів би такий короткий меседж додатково сказати, поки ми чекаємо питання. Нагадати, що наразі компанія Amazon Web Services дуже допомагає українському бізнесу, українським компаніям. Ми багато зробили інвестиції, можна так сказати, в український бізнес, допомогли бізнесу в 22-му році і продовжуємо допомагати в 23-му. Це стосовно міграції, тестування. Тому, якщо є такі проблеми, я маю на увазі, можливо, фінансові складнощі зараз, то можна завжди звернутися до Сергія або Дмитра, або напряму до мене, і ми зможемо проговорити будь-який проєкт. Тому що я бачив від Андрія були питання стосовно Security Hub, тріал версії, тобто всі ці питання по обмеженню можна подовжити або проговорити ще раз в рамках проєкту або там тестування технології, щоб не забували про таку ініціативу від AWS, тому що наразі, звісно, є компанія підтримує Україну, і ми як менеджери також багато вкладаємо в це. Дякую, є питання, бачено. Чи є вимога до наявності алертів, які моніторять підозрілі записи в логах? Така вимога є, алерти повинні бути, і не тільки на підозрілу активність, повинні бути, якщо ми говоримо про PCI DSS, ви як організація, не знаю, там DevOps Team, чи хто у вас там за це буде відповідати, чи Security Team, має бути підписана на всі відомі vulnerabilities, тобто які свіженькі виходять там vulnerability, вони повинні про це знати, повинні це трекати, це теж повинно приходити в виді якихось, я не знаю, там mailing-листів або ще чогось, але це повинно бути десь зафіксовано, що воно є, і ви повинні
І ви повинні на це реагувати і фіксити. Переглядати їх, так. Тобто це стосується ну, саме того програмного забезпечення, яке у вас використовується на проєкті. У вас є такий документ, скільки... як Inventory List, і якщо у вас використовується PHP, то ви маєте бути підписані на розсилку від розробників PHP, ком'юніті open source, яка розробляється, і слідкувати за всіми vulnerabilities, за всіми оновленнями, за всіми, все, що відбувається на цьому проєкті. Хочу додати ще, наприклад, якщо у вас використовується Ubuntu 16 до сих пір, і ви не можете оновити з якихось причин, то у вас потрібна, має бути куплена, подовжена підтримка саме на цю версію операційної системи. Тобто всі операційні системи, які вже end of life, вони не проходять PCI DSS, якщо у вас немає платної підписки чи будь-якої підписки на всі security фікси, патчі, які випускають розробник цієї операційної системи. ESL, скільки часу потрібно зберігати аудит, сервіс, логи і тому подібні? Всі логи для PCI DSS потрібно зберігати як мінімум рік. Але ви там, можете не зберігати їх прямо у доступному форматі, ви можете зберігати, по-моєму, там місяць чи три місяці. Три місяці, 90 днів ми зберігаємо їх у searchable, тобто в індексованому вигляді, де ми можемо їх шукати, аналізувати, а решта вантажується в архів, з якого ви можете відновити. Це одна з перевірок, яка відбувається, тобто аудитор приходить і каже, є логи, там 9 місяців тому, да, є, вони вивантажені. Добре, завантажуйте, показуйте, давайте по ним щось пошукаємо. І це все відбувається, показується. Так, ну ми вже і так затягнули вже майже годину. Так, напевно, я хотів сказати, питання, що виставляю контакт, по якому можна додатися до мене, додавайтеся в LinkedIn, звертайтеся через імейл, якщо є якісь питання, або хочете щось проконсультуватися, або взагалі просто поділитися проблемою якоюсь, яку, можливо, ми в себе вирішували і зможемо допомогти. І є ще ось така, тут є контакти більше. Ми намагаємось зараз ділитися різним досвідом, який ми накопичуємо на різних проєктах, різні команди, які в нашій компанії працюють, співробітники діляться своїм досвідом, ми це викладаємо на YouTube-каналі. І є ось також Сергій LinkedIn, звертайтеся. Будемо прощатися. Всім дякую. Буде цікаво почути фідбек. Це наш другий публічний вебінар. Сподіваюся, цього разу він пройшов краще, ніж попередній, на якому ми початок трохи зафейлили, але потім виправились. І будемо готувати наступні теми. Якщо щось цікавить, пишіть. Можливо, зможемо підготувати вебінар і так само зробити Q&A session, на якому відповісти на ваші питання. Дякую. Дякую, колеги. Гарного дня. Дякую. Всім гарного дня.